Слава Україні! Триває 244-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання місцевості на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснив понад 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по українській території. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Красне, Огірцеве та Стрілеча. На Куп'янському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вишневе, Кислівка та Стельмахівка. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 15 ударів. Підтверджено ураження 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, 2 опорних пунктів, а також позиції зенітного ракетного комплексу противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили БПЛА. Воїни ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 8 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, склад боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!